Інваліда першої групи, незрячого Олександра Сізікова, можуть відправити до СІЗО, буцімто через порушення умов тримання під домашнім арештом. Про це заявили російські прокурори на засіданні Південного окружного військового суду в Ростові-на-Дону. Там почався розгляд справи Олександра Сізікова, Аліма Суф'янова та Сейрана Хайріддінова, яких через причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади. На засіданні співробітники Федеральної служби виконання покарань вимагали змінити Сізікову запобіжний захід. Судом было рассмотрено ходатайство в СИН об изменении меры пресечения Сизикову Александру в силу тех нарушений, которые были им допущены по решению Киевского районного суда об избрании меры пресечения в виде домашнего ареста. Данное ходатайство в СИН прокурор не поддержал, сослался на то, что заболевание препятствует содержанию в СИЗО, и просил суд рассмотреть этот вопрос в будущем, если нарушения будут повторяться. За словами адвоката Лілі Гіміджі, засідання у цій справі продовжиться 10 серпня. До того часу суд має встановити, чи вміє Олександр Сізіков читати шрифтом Брайля, оскільки обвинувачення та матеріали кримінальної справи надали у звичайному друкованому вигляді. Олександр Сізіков, який прийняв іслам, та двоє кримських татар були затримані у липні минулого року після масових облав окупантів. Тоді Сізікову підкинули екстремістську літературу. Тиск на політв'язнів триває і після звільнення. Окупаційна поліція Бахчисарая вимагала в суді встановлення адміністративного нагляду над колишнім бранцем Наріманом Мімідіміновим, який відбув термін 2,5 роки за нібито публічні заклики до тероризму. Окупаційні поліціянти вимагали заборонити Мімідімінову залишати своє помешкання з 22-ї вечора до 6-ї ранку, залишати район та хотіли зобов'язати відмічатися у відділку. Втім, суддя відмовив полициянтам. Попытки органов государственной власти оказывать давление не прекращаются. И это вот одна из таких попыток, да, установить надзор, так скажем, попытаться человека определенным образом посадить на крючок и таким образом не давать ему выступать, не давать ему участвовать в общественной жизни и так далее, и так далее. Это вот одна из была попыток, но в сегодняшнем суде Аллаха Чухшукур судья отказал в данном иске, значит, ОМВД. Там были вдвоем и даже в здании никого не пустили, но все равно поддержка от людей и старшего поколения, и молодежи очень чувствовалась. Чохсага у нас это очень сильно воодушевляет, подкрепляет и очень сильно поддерживает, когда мы друг друга не оставляем. И даже вот на какие-то административные заседания, я уже не говорю про уголовные, приходим всегда и, соответственно, выражаем свою позицию и солидарность с теми, кого вот так незаконно пытаются преследовать. Чохсага у нас, Аллаха, да, Аллаха Чохшкурлер олсын, Чохсага у нас. За будь-яку ціну звільнити кримських політв'язнів. Цього від президента України Володимира Зеленського вимагає Диляра Абдулаєва, мати Теймура та Узіра Абдулаєвих, яких через причетність до Хізбут Тахрір окупанти звинуватили у тероризмі та засудили до 16,5 та 12,5 років колонії. Жінка вийшла з одиночним пікетом до будівлі Офісу президента у Києві та вимагала зустрічі з главою держави. Каже, її синів мали звільнити ще під час великого обміну 2019 року, але цього не відбулося. За словами Диляри Абдулаєвої, президент має піднімати питання політв'язнів на усіх міжнародних зустрічах та тиснути на Росію. Хочу встречи президента, хочу, чтобы этот вопрос крымских пленников он использовал при каждой дипломатической встрече. Допустим, столько мероприятий происходит, он должен на всех уровнях, на всех высших политических встречах тоже поднимать этот вопрос именно крымских пленников, потому что когда же будет подниматься вопрос крымских политузников, которые брошены в тюрьмы, гнить за политику, за свои твердые политические убеждения, за религиозные убеждения. Они не бежали из Крыма, не оставили свою родину, они не предали свою родину, они не уничтожили украинские паспорты. Когда их арестовали, и к ним за это применялась физическая сила.
Знову обстріли з артилерії. Серед українських захисників втрат немає. Російські окупанти відкривали вогонь зі 120-х мінометів бік Водяного та Золотого 4. А неподалік Катеринівки та Кам'янки били з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. А ранок на Східному фронті знову почався з мінометних обстрілів. Ворог дістав відсіч, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Неподалік селища Зайцеве російські окупанти обстріляли українські позиції з мінометів 82-го калібру, ручних протитанкових і автоматичних станкових гранатометів, а також великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Поблизу населених пунктів Піски та Водяне ворог відкрив вогонь з мінометів 120-го калібру. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню за минулу та поточну добу серед українських захисників немає. Прицільно випустили 25 снарядів зі 122-мм артилерійських систем. Українська розвідка оприлюднила перехоплення розмов окупантів, коли ті готували обстріл позиції поблизу Галицинівки на Донеччині цього понеділка. На записах чути, як командири артрозрахунків окупантів отримують координати ділянок обстрілу. Воєнна розвідка України передасть ці дані до правоохоронних органів та міжнародного трибуналу. Внимательно слушать исполнительные команды. Внимательно. Первому один огонь. Второму один огонь. Второй выстрел, расход 1. Второму подготовить еще. Третьему один огонь. Расход 1, третий, да, подготовить еще один. Збирав дані про артилерійські склади. Контррозвідники СБУ затримали на Черкащині російського агента. Спіймали на гарячому, саме коли той отримував таємну інформацію. За даними оперативників, мешканця Черкащини завербували російські куратори під час однієї з поїздок до країни-агресорки. Він отримав завдання збирати та передавати інформацію про військові стратегічні об'єкти регіону. Контррозвідники та слідчі СБУ задокументували, що зловмисник збирав інформацію, в тому числі з обмеженим доступом, а саме щодо наступних питань: місць розташування артилерійських складів на території регіону, режиму їх охорони, переліку та кількості боєприпасів, що зберігаються на них. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Вже більше 5 мільйонів щеплень зроблено на вільній частині України, а цілком вакцинованих українців вже більше 1 800 000, повідомляє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він наголосив, що хоч рівень захворюваності значно знизився порівняно з весною, але це не означає, що небезпеки немає. Міністр Ляшко також наголосив, що вакцинація допоможе убезпечитись від небезпечного дельта-штаму коронавірусу. На тлі поширення так званого індійського штаму уряд посилює контроль при перетині кордонів. Тепер усі невакциновані українці та іноземці після повернення додому з Росії та Індії мають самоізолюватися, якщо перебували там більше тижня. Також при в'їзді з окупованої території невакциновані українці мають здати безкоштовний тест на антиген. Правила набудуть чинності за тиждень після їх публікації. Іноземці завжди повинні мати негативний результат тесту, страховий поліс, а також в разі відсутності повного курсу вакцинації в іноземця чи хоча б одного щеплення в громадянина України, при перетині кордону буде запропоновано встановити додаток «Вдома». Цей додаток розпочне контролювати самоізоляцію через 72 години, якщо за цей час людина не отримає негативний результат тесту вже на території нашої держави. А в окупованому Криму вже вкотре фіксують більше як 5000 нових пацієнтів. Втім, на думку окупаційного голови Сергія Аксьонова, епідемічна ситуація на півострові стабілізувалася. А якщо ситуація не погіршиться, то наступного тижня пом'якшать карантинні умови для ресторанів та фудкортів, каже Аксьонов.
А в окупованому Криму вже вкотре фіксують більш як 5000 нових пацієнтів. Втім, на думку окупаційного голови Сергія Аксьонова, епідемічна ситуація на півострові стабілізувалася. А якщо ситуація не погіршиться, то наступного тижня пом'якшать карантинні умови для ресторанів та фудкортів, каже Аксьонов. Втім, нові осередки захворюваності фіксують у курортних містах Криму, а Судак вже другий тиждень поспіль лідирує за показниками захворюваності в Криму, визнає очільниця окупаційного кримського Роспотребнадзору Наталія Піньковська. Середній показник добової захворюваності там вище, ніж навіть у Москві. Попри це, на набережній міста натовп туристів з Росії. Откуда вы? Из Калуги. Из Калуги. Как вам отдых в Судаке? Ой, вообще классно. Очень Но классно. только дороги, конечно. Количество людей не смущает? Нет, Наоборот, вообще интересно, нет, нравится просто мы общение. сейчас с этого, с Нового Света приехали. Как количество людей вот не смущает вообще? Нет, Никак не мешает отдыхать? Нет. Жахливе ДТП в окупованому Криму. Пасажирський потяг Санкт-Петербург-Севастополь протаранив «Жигулі» на залізничному переїзді поблизу Октябрського. 33-річний місцевий житель, який кермував «Жигулями» на чималій швидкості, врізався в шлагбаум. При цьому відламав його дерев'яну частину і лише тоді зустрівся з потягом. Потужним ударом легковик розвернуло і викинуло з переїзду. В радіусі 100 метрів навколо місця трощі розкидало уламки фар та запчастини. Водія з важкими травмами доправили до найближчої лікарні. Росія перекидає до Криму всю свою палубну авіацію. Про це повідомляють російські пропагандисти. На тренувальному комплексі «Нитка» у Саках тренуватимуть одразу 2 полки. Корабельні авіаційні полки агресора, на озброєнні яких перебуває до 40 літаків. Типів Су-25, Су-33 та Міг-29К мають прибути на загарбаний півострів на початку серпня цього року. Спочатку на комплекс «Нитка» має прибути 279-й окремий корабельний винищувальний полк Північного флоту Росії. Наступним має прибути 100-й корабельний авіаполк з того ж Північного флоту. Путін має ядерну зброю, нафту і більше нічого. Саме цим і небезпечний російський диктатор, заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден у зверненні до американських розвідників. Він повідомив про зміст таємної доповіді, яку готують для нього спецслужби. Згідно з документом, Росія намагається вплинути на проміжні вибори до Конгресу наступного року. З сарказмом назвав Путіна своїм хорошим другом і додав, що агресія у кіберпросторі може перерости у гарячу війну. За словами Байдена, Путін розуміє, що американські спецслужби сильніші, і його це хвилює. Я мав зустріч з паном Путіним, і він має справжню проблему. Він сидить на економіці, яка має ядерну зброю, нафтові свердловини і більше нічого. Нічого більше. Він знає, що у нього справи погані, і це, на мій погляд, робить його ще більш небезпечним. He knows he's in real trouble, which makes him even more dangerous in my view. Сполучені Штати припиняють військову місію в Іраку. Відповідну угоду підписали президент США Джо Байден та прем'єр-міністр Іраку Мустафа Аль-Казимі. Жителі Багдада впевнені, що армія Іраку зможе забезпечити стабільність в країні після виведення американських військових. Ми впораємося. У нас сильна армія, яка може захистити країну і стабільність. Але є певний сценарій. Потрібен час. Ми турбуємося з приводу графіка виведення американських сил і передачі контролю іракській армії. Наша армія може перемогти всіх, хто загрожує стабільності. Підписана угода формально встановила термін завершення військової місії Вашингтона в Іраку на кінець поточного року. Ми віддані нашій співпраці у галузі безпеки. Наша протидія ІДІЛ є критично важливою для стабільності регіону та нашої співпраці у боротьбі з тероризмом. Ми це продовжимо і в новій фазі наших стосунків, а вони сьогодні міцніші, ніж будь-коли. Наша роль в Іраку – продовжувати навчати, допомагати і протистояти ісламській державі. Але ми не виконуватимемо бойових задач. Зараз в країні перебуває 2500 американських військових. Вони націлені на боротьбу із залишками терористичного угруповання «Ісламська держава», забороненого в Росії та інших країнах.
Після укладення угоди військові США, які раніше будуть діяти там в якості консультантів, і повністю переключаться на навчання іракських військових самозахисту. Очікується, що ця зміна на операціях майже не позначиться, оскільки Сполучені Штати раніше вже зосередилися на навчанні іракських сил. Угоду уклали в політично непростий час для іракського уряду. Прем'єр Аль-Казимі зіткнувся зі зростаючим тиском з боку Ірану, а також воєнізованих угруповань, які виступають проти військової ролі США в країні.